Всім привіт! Я хочу сьогодні сказати свою історію. Відразу вибачаюся, якщо вона буде сплутана, я хвилююсь дуже. Це перший мій запис аудіо чи відео, тому можливі якісь зупинки і повторення. Тому перепрошую. Я вирішив розказати історію, тому що пройшло вже більше півроку з того моменту, як це трапилось. І я думаю, що, можливо, комусь допоможе моя історія і моя інформація для того, щоб теж здійснити свою мрію. Не побоюся цього слова. Так що ж трапилось вже більше, ніж півроку тому? Трапилось те, що я зміг вийти з України на волю. На сьогоднішній день я вже досить довгий час проживаю зі своєю сім'єю в Канаді. В мене є робота, ми винаймаємо чудовий великий дім з 3 спальнями, і у нас все є для життя. Є побутова техніка, є автомобіль новий, куплений в кредит, за який я виплачую, є медичне страхування, страхування від нещасних випадків, стоматологічні плани, по зору і таке інше. Але я хотів розказати не про це. Я розумію, що я записую цю розповідь, щоб розказати нюанси про те, як я виходив з України. Так от, сталося це у лютому, наприкінці лютого. Я спробую розказати те, що я можу розказати, але зрозумійте мене правильно, багато інформації я не можу розповідати, тому що цим каналом користуються інші люди, і, наскільки я знаю, до сих пір досить успішно. Тому я не хочу нікого підставляти, не хочу, щоб цей канал прикрили через мене. Я розумію, що ця стежка не вічна, але нюанси і особливості, з якими я зіштовхнувся в процесі свого виходу, в будь-якому разі можуть вам допомогти, якщо ви заплануєте таку подорож. І неважливо, в якому місці кордону ви будете переходити. Тому не ображайтесь, якщо вам здасться, що інформації мало, чи що я дуже зашифрований. На це є причини, як я казав. Якщо я буду називати імена, всі імена вигадані, всі події могли не відбуватись насправді. І ясно, що я трошки намагаюсь все одно зашифруватись і не хочу поки показувати своє обличчя. Тому пишу вам для картинки відео канадських доріг, де я зазвичай їжджу. Так от, повернемось до нашої історії. Виходив я у лютому місяці. Погода була, мені пощастило, досить теплою. Було десь для лютого, було десь плюс 5, плюс 7 градусів, мабуть, в день, вночі плюс 3, плюс 5, отак. Я цей маршрут дізнався від знайомих людей, і я заплатив гроші за цей маршрут, за те, щоб зі мною поділилися інформацією. Коштувало це 6 тисяч американських доларів. Платив криптою на невідомий мені гаманець, тому ризики були. Але я йшов ва-банк.
Щоб розплатитися за цю інформацію, я продав усе, що в мене було в Україні. Це автомобіль, це побутова техніка, це велосипеди і багато-багато чого іншого. І отримавши інформацію, як я їхав? Я доїхав, виходив я з Вінницької області через Придністров'я в Молдову. До Вінниці я доїхав потягом, виходив на вокзалі в Вінниці, і я вже тоді боявся, що мене можуть прийняти на вокзалі. Я обирав такий потяг, щоб він приходив якомога раніше на вокзал. Я сподівався, я розраховував на те, що ТЦКшники дуже рано ще сплять, що в них знарядка, я сподівався, що десь о 6-й, о 7-й, і раніше 8-ї вони до вокзалу не доїжджають. Не знаю, наскільки я був правий, але мені це допомогло. Я приїхав на вокзал до 7-ї ранку, комендантська година з 5-ї, а це було трошки після 6-ї ранку. Я вийшов з толпою людей з вагону, з вокзалу, і відразу пішов подалі від вокзалу по невеликим вулицям. Щоб ніде не затримуватись. Мені потрібна була маршрутка, автобус до населеного пункту, до якого я сказати не можу. І вона виїжджала в день туди. Мені треба було квиток, я купив завчасно онлайн на цю маршрутку. І я хвилювався, як я сяду на вокзалі в цю маршрутку. До речі, виходив я не сам. Зі мною йшло ще 2 людини. З ними вони також купили цей маршрут, і з ними я познайомився лише в автобусі, перед автобусом. Ми не знали, як сісти в автобус, щоб нас не прийняли на автовокзалі. Це були ризики, але обережно дивлячись по сторонам, і нам ще пощастило трошки, була повітряна тривога, і якось так наша маршрутка прийшла, ми там ходили, крутились неподалік, а вже за 2 хвилини до відправлення вже перевірили квитки у людей, ми підбігли, кажемо, нам теж туди, вибачаємось, запізнилися, і нас пустив водій, і ми сіли і поїхали. Як їхали, ми боялися, що будуть блокпости і можуть перевіряти документи у чоловіків, але блокпостів не було. Точніше, блокпости були, але не зупиняли маршрутку. Можливо, тому що це досить далеко було від кордону, і ще тому, що, я думаю, тому що це була неділя. Так, я навмисно обирав день тижня неділю, щоб я сподівався, що більше ТЦКшників буде вихідних, і, можливо, прикордонники трошки розслабляться і сплять. Це наївно, звичайно, так полагати, але хотілося якісь мати додаткові пару відсотків шансів. І ми їхали цією маршруткою до населеного пункту. Довгий час досить, і проїжджали блокпости, але нас не зупиняли, нам пощастило. І я вирішив виходити з маршрутки, не доїжджаючи до населеного пункту, куди вона їхала. Ми попросили водія зупинити нам на в'їзді в населений пункт. Це була кінцева, по-моєму, маршрутки, кінцева точка, але я не впевнений. Не пам'ятаю вже. Попросили зупинитися на заправці,
неподалік від населеного пункту. Сказали, що нас там чекають. Він зупинився, ми вийшли і пішли. На заправці вже люди були такі насторожені. До нас підійшов хлопець і спитав, куди ми їдемо, чого ми їдемо, до кого ми їдемо, що ми тут шукаємо. Ми сказали, що їдемо до родичів, назвали інший населений пункт, сказали, що хочемо впіймати попутку. І нам так пощастило, що на заправці була машина, яка їхала в ту сторону, яку нам треба було. І ми уїхали з тої заправки, проїхали з цією машиною 3 кілометри, подякували чоловіку на машині і вийшли неподалік населеного пункту другого. І звідтіля там ми зайшли в той населений пункт і вже йшли, хоча це досить далеко до кордону було, більше 30 кілометрів, але люди з-за парканів дивились на нас підозріло, і ми розуміли, що ми тут не можемо ходити спокійно, що можуть подзвонити кудись і повідомити, що тут незнайомі 3 хлопця вештаються з рюкзаками. Тому ми спробували знайти якесь заброшене приміщення, ми його знайшли, сховались там і дочекались до сутінків, до вечора, знаходились там. За цей час ми трошки познайомились друг з другом і домовились про якісь речі, якщо поки будемо йти, якщо якісь будуть непередбачувані події, як нам поступати. Коли наступили сутінки, хлопці хотіли ще трошки почекати, але я сказав, що треба йти, тому що я хвилювався, нам треба було до світанку перейти кордон і відійти достатньо від кордону, щоб не було проблем. А йти нам треба було більше 40 кілометрів. Так, це досить круто, але, дякувати Богу, погода була не холодна, був вітер, було хмарно, і це дуже добре, тому що я розраховував, що завдяки вітрові не буде дронів у прикордонників. Тому, якщо перше чи якась така порада всім, дивіться на погоду, слідкуйте за погодою, коли плануєте вихід. Вітер і хмарність велика, навіть дощик невеликий, це все на користь нам. Хоча великий дощ – це не дуже добре, тому що лишаються сліди свіжі на землі, і по цим слідам можуть вистежити і наздогнати. Коли стемніло, ми вийшли з цього села і пішли в сторону кордону вздовж дороги. По дорозі ходити не можна, треба йти по полям, неподалік від дороги. Відразу проаналізуйте карти Google чи ще якісь істочники. Добре, коли поруч з дорогою є лісопосадка, є дерева. Ми йшли за цією лісопосадкою по полю, по пахоті, по перекопаному, по бур'янам, по чагарникам, по всьому такому. І ми йшли в режимі 40 хвилин йдемо, 5 хвилин відпочиваємо. Потім відпочивали 10 хвилин, потім 15. Потім зрозуміли, що довше паузи робити не можна, тому що час спливав. Іноді по дорозі проїжджали окремі машини, але дуже рідко. І інколи машини їхали повільно.
І було декілька машин, які їхали з виключеними фарами. Я впевнений, що це були або прикордонники, або хтось, хто слідкує за цим всім. І я думаю, що вони так патрулювали цю ділянку і намагалися когось побачити. Тому ні в якому разі, як би вам не було важко, як би не було, можливо, там якийсь біль відчуваєте ви чи ще щось, ні при яких умовах не виходьте на дорогу. Тому що все одно можуть бути патрулювати безпілотники, не дивлячись на вітер, є важкі квадрокоптери, є безпілотники, типа Орла, этих самих там лелек і таке інше, яким не страшний вітер, яких є тепловізійне обладнання. І ми цього дуже боялись, тому намагалися якомога ближче до дерев йти. Хоча я розумію, що дерева не дуже сильно допомогли б, тому що був лютий місяць і нема ні листя, нічого такого, за чим можна сховатись. Темп в нас був досить швидкий, такий походно-бойовий, тому ще одна порада. Готуйтеся до цього переходу, буде важко. У нас хлопці, які йшли зі мною, займалися півроку волейболом кожен день, займалися легкою атлетикою. Я більше півроку вже не виходив з хати, тому я купив собі тренажер і велотренажер, і кожного дня я годину-півтори на велотренажері наїжджав маршрути. А останні десь місяць я зміг роздобити орбітрек і на ньому ходив, щоб теж вправи загальні на укріплення м'язів, на дихання, на все таке інше робив, тому що інакше дуже складно буде. Наступне – взуття. Взуття дуже не раджу взувати кросівки. Краще ботинки, чоботи, або якісь такі військові якісь там кірзачі чи ще щось. Зручні, обов'язково ви в них мусите спочатку походити десь вдома, розносити, щоб вони вам не натирали. Чому не кросівки? По-перше, тому що було холодно і були історії з кросівками, потім розповім окремо, якщо не забуду. По-друге, ми йшли по землі, вона була не промерзла, вона розсипалася, були перепахані поля, і після зими дуже рихла земля, і в кросівки постійно засипалася земля, і ця земля дуже сильно натирала ноги. У хлопців були кросівки, в них були кроваві мозолі, вони потім дуже довго, декілька тижнів реабілітувались і навіть можна якусь інфекцію занести, не дай Боже. Ми для профілактики навіть, я їм давав антибіотики, пілі антибіотики, щоб не було ніякої бяки. А взагалі взимку, чому ще кросівки не можна, бо була історія по цьому маршруту. Хлопець при -5 виходив в кросівках, і вони трошки блуканули, дуже пізно виходили, і важкий був перехід у них. І коли його прийняли, вже він добрався до кінцевої точки маршруту, виявилось, що в нього відмерзло декілька пальців на нозі, і йому довелося, його здали погранцям, правда, придністровським, не українським, і його повезли в шпиталь, і там ампутували 3 пальця на нозі. Така от історія. Тому дуже обережно зі здоров'ям. Ще який нюанс? Ми домовились, що всі йдуть швидко, але обережно. Тому що якщо хтось травмується, зламає ногу, вивих якийсь великий, ми не граємося в героїв, ми його на собі не несемо, цього хлопця.
тому що ми тоді всі не встигнемо, тому що більше 40 кілометрів вночі, по пахоті, хоч би самим добігти. І домовились, що він не викликає допомогу, поки або ми йому не відмаякуємося, що з нами все добре, або якщо вже в обід наступного дня можна там викликати допомогу. Дякувати Богові, нічого такого не відбулося. Всі дійшли, це я так проспойлерю, неушкодженими, але такі нюанси відразу плануйте. Краще йти не одному, краще йти вдвох-трьох, але не більше. Чому не більше? Тому що велика група, вона гальмує, вона все одно у всіх підготовка різна, комусь зле, хтось вже стомився, хтось навпаки біжить попереду, каже бігом-бігом, можуть бути конфлікти. І тому оптимально 2-3 людини. Одному йти не раджу, тому що, знову ж, можуть бути якісь моменти, і не хотілося б лишитись в полі у лютому місяці, або навіть у березні самому замерзати. Якщо якась халепа трапиться, там розрядилась мобілка, зламав ногу, напали якісь дикі звірі, можливо, чи ще щось. Ось так. Далі. В такому темпі ми йшли досить довго. І ще раз скажу, що досить важко було, хоча всі були фізично підготовлені, але ніхто не розраховував на такий великий маршрут. Ніхто насправді толком не знав, скільки це може зайняти часу, ніхто не знав складності рельєфу. І я брав запас декілька годин, ми намагалися швидше пройти, але все одно ми досить довго йшли. Дійшли ми до кордону. Кордон – це була невеличка річка, ми її перейшли. І потім вже по придністровській стороні ще йшли десь 5-7 кілометрів від кордону, знову, щоб нас там зустрічали. Це було частиною плану, це була домовленість. Але якщо будете йти самі, не знаю як зараз, тоді півроку тому я моніторив, можна було спіймати попутку з Придністров'я, можна доїхати навіть, спробувати до Тирасполя, до їхньої столиці, там здатись погранцям, попросити прихистку. Вони тебе будуть тримати добу-півтори, відкатають відбитки пальців вроді, але це не точно, я не знаю, перевірять документи, що ти не в розшуку, і ти напишеш, що ти просиш прихистку, що ти не хочеш лишитися в Придністров'ї, просиш відпустити до Молдови, вони тобі якийсь штраф вроді виписують, це не точно, це вже байки, я з цим не стикався, не знаю. Довозять до кордону з Молдовою і здають тебе молдовським прикордонникам. Молдовські прикордонники також тебе перевіряють, десь добу тримають, кормлять, дають розкладушку спати, поки все перевірять. Потім, якщо все добре, тебе відпускають, ти можеш їхати в Кишиньов, і там вже легалізуватися, іти до їхньої там якоїсь установи, погугліть, я не знаю, я займався другим методом, зараз або наступного разу розповім. І там легалізуюся від 2 тижнів до 1,5 місяця, черга була тоді, зараз не знаю, як там твориться. Це якщо самі по собі. Якщо не самі по собі, якщо як йшов я, то і майте при собі гроші. Майте при собі гроші, краще мати євро, але небагато. Тримайте десь не більше 200 євро невеликими купюрами, там по 20-50 євро на всі оці моменти, тому що більше ризиковано, можуть, я не знаю, відібрати,
обібрати, таке інше. Краще картки банківські мати з можливістю зняти готівку в будь-якому банкоматі. Всі українські банки працюють в Молдові, але є обмеження на зняття готівки на добу і на тиждень. Я з цим стикнувся, я з собою кеша не віз взагалі, не ніс, я ніс 50 євро лише, і мені було важкувато, тому що грошей було малувато, я позичав у хлопців. Дякую їм за те, що мені позичали, бо хоча ми були незнайомі, але досить добре подружилися за цей переход. Всього переход зайняв з моменту виходу з села до моменту, коли ми прийшли на точку, в безпечне місце, скажімо так, в Придністров'ї, все це зайняло майже 12 годин. Тому це в досить доброму темпі ми десь бігли навіть. Так що майте на увазі, тому що головне ніколи не робіть помилку, не виходьте на дорогу, тому що окрім якихось дронів, квадрокоптерів, автомобілів, погранців без світла, є, я впевнений, якісь фотопастки, є фотоловушки, так називаємо, є якісь, можливо, інфрачервоні радари чи ще щось, що моніторить дорогу. Тому на дорогу не виходьте ні за яких умов. Коли приїжджала машина, ми падали в землю, скидали рюкзаки, падали в землю, максимально притискалися, і щоб нас не побачили. Ясно, що чорний одяг, чорні капюшони, чорні перчатки, все чорне, нічого блискучого, ясно, що не може бути. Ще дуже важливо, коли йдемо, не розмовляємо, тому що хоча був вітер, все одно звук дуже далеко, навіть тихенький голос дуже далеко розноситься. І тому, якщо десь є якийсь патруль чи ще щось, якийсь, можливо, там тимчасовий блокпост, вони почують і будуть готові вас прийняти. Тому взагалі не спілкуйтесь, якщо щось треба, підійдіть, троньте напарника за руку, шепотом йому в вухо скажіть. На вухо так, краще взагалі навіть шепотом не розмовляти, бо це небезпечно. Які ще моменти? Беріть з собою аптечку, як я вже сказав, антибіотики, щоб були, від живота, від якийсь обезбол обов'язково. І хлопці брали, я цим не балувався, але хлопці брали якісь ще препарати в аптеці, щоб для тонізації, скажімо, такі енергетичні колеса невеличкі, щоб, коли зовсім занепад, щоб трошки підбадьорити свою нервну систему, щоб швидше бігти, скажімо так. Окремо таке можна брати, таке практикують ті, хто виходять, але знову ж дуже така важлива порада на кордоні, коли вже дійшли до кордону, всі ці речовини скидуйте, викидуйте, топіть в річці і таке інше, з собою навіть метра по території іншої держави не несіть. Тому що, якщо вас приймуть з якимось препаратом, то до 20 років можуть впаяти. Скажуть, що ви наркокур'єри, неважливо, що у вас там одна пігулка чи якийсь один там коробок, скажімо так, чогось, якихось речовин. Тому, бо були прецеденти, хлопець один для друга ніс і косячок, і його прийняли, і проблеми у того хлопця, не знаю, що з ним сталося, але більше його не бачили. Якось так. Тому будьте обережні, майте на увазі, що з собою за кордон не приносите нічого, що може бути заборонено в тій країні. Вам треба легалізуватися і жити, а не щоб депортували прямо з кордону назад. Буде дуже прикро, якщо так відбудеться.
Так, за це все сказав. Далі, що я робив? Коли перебрались вже ви в Придністров'ї, ви шукаєте шляхи, як добратись до Кишинєва. Як я розказав раніше, можна здатись погранцям, можна спробувати з місцевими жителями домовитись, якщо є гроші, щоб вас переправили в Молдову. Я так розумію, там це багато хто практикує, але я думаю, що шансів 80-90%, що вас таки здадуть в поліцію Придністров'я, ПНР, тому що вони там теж налякані і хочуть співпрацювати з властями, скажімо так. І потім, коли вас там випустять з Придністров'я і пройдете ви етап в Молдові легалізації, якщо вас прийняли, і добираєтесь до Кишинєва. Якщо не прийняли, якщо ви змогли доїхати до Кишинєва якимись окольними путями, чи перейшли точно так же десь кордон з Придністров'я до Молдови, або ви зразу приходили на молдовський кордон, що треба робити? Треба доїхати до кордону з Євросоюзом, тобто з Румунією. Молдова кордонами межує тільки з Україною і Румунією. Румунія – це вже ЄС. І якщо раніше ви ніде погранцям не здавалися, тобто моя історія, то я розкажу про себе. Ми прийшли на кордон, на пункт пропуску. Знову не хочу казати, який саме пункт пропуску, тому що, щоб комусь не завадити, можливо, потім як-небудь розповім, поки не бачу великого сенсу це розказувати. Добрались до цього пункту пропуску, здалися там властям Молдови, сказали, що ми нелегально вийшли з України і хочемо виїхати в Румунію. Ті нас перевірили нашу історію виходу, взяли в нас заяви, де ми все це дуже ретельно описали. Також ми написали заяви, що ми відмовляємося від прихистку саме в Молдові і не потребуємо його, а також, що ми вдячні властям Молдови за те, що вони нам допомагають на всіх етапах. Після цього нас випустили з пункту пропуску, ми прийшли на пункт пропуску в Румунії. Там нас теж подивились, перевірили. Нам молдовські прикордонники дали папірець, що ми перевірені, тому що у нас не було штампу про в'їзд в Молдову, тільки про виїзд. І румунські прикордонники поставили штамп про в'їзд і нас впустили. Ми погуляли пару годин по Румунії і потім, так як нам треба було повертатись в Молдову, повернулись тим самим шляхом. І в нас не було питань ніяких при в'їзді. І нам поставили всі штампи, і ми змогли заїхати в Кишинів, знову повернутися і прожили там ще досить багато часу. Якось так. Я впевнений, що я багато яких деталей не сказав, щось навмисно пропустив, а щось банально забув. Тому, можливо, трошки пізніше запишу ще одне відео. Я не думав, що воно таке довге буде. Я сподівався, десь хвилин 20 вложиться, але вийшло трошки довше. Але в будь-якому разі пишіть коментарі під цим відео, пишіть свої запитання. Якщо запитання будуть цікаві, і їх буде багато, я обов'язково зніму продовження і відповім на ваші запитання. Тому що я хочу, щоб моїм досвідом могли користуватися інші чоловіки, українці, щоб я вважаю, що така моя місія
Я дуже люблю Україну, але я ненавиджу, що з нею зробила влада, що зробила не свободну, не вільну мою батьківщину, мою країну. От. Всім дякую за увагу. Пишіть. Я дуже радий був висловитись. Мені це весь час хотілося зробити. І до нових зустрічей. Всім па-па.